якості самого борошна. Від процесу замішування обов'язково тісто має бути з просіяним борошном. Коли просіюємо борошно, що відбувається? Борошно насичується киснем. Ну і безумовно, потім вже, як тісто вимішуємо, енергію... свою енергію. О, так. Яка кількість борошна? Приблизно на пів кілограма борошна ми беремо пів літра кефіру і чайна ложка соди. Чайна ложка соди, кефір і саме борошна. Дуже гарний момент тут на хімічному рівні. Знаєте чому? Тому що саме ложка соди дає можливість трошки тому тісту бути пухким. Завдяки реакції хімічній кислинку має кефір, а сама сода буде, вона буде гаситися за допомогою тої самої кислинки, яка є у кефірі. І таким чином трошечки тісто буде у нас набухати. Правильно говорю? Так.